Напад ворожого десанту на українське узбережжя. Українські військові з різних підрозділів, що боронять Приазов'я, тренувалися протидіяти саме такому сценарію нападу з моря. Стріляли автомати, кулемети, гармати бронемашин та навіть реактивна артилерія. Легендарні вже «Барсуки», морські піхотинці 503-го окремого батальйону виконували частину колективного плану і мали своє індивідуальне завдання. І як з усім впорались, на власні очі бачив Данило Солодов. Ось так вони готові зустріти будь-кого, хто полізе на Азовське узбережжя. Цей батальйон морської піхоти боронить Маріуполь вже не один рік. Його бійці не раз показували ворогу свою міць, яку відточують на полігоні неподалік фронту. Ми відпрацьовуємо ситуацію, коли ворожий десант висаджується з моря на узбережжя. Щойно умовний ворог потрапляє у поле зору, йому влаштовують гарячий прийом. Позаду вибух за вибухом, стрілянина з крупного калібру. Насправді відчуття, що це не просто навчання, а справжній відчай ворожого нападу. Все тому, що сучасні морпіхи – це не лише бійці з автоматами. З 2014 року вони мають і потужну артилерію. Боги війни у будь-який момент готові допомогти своєму підрозділу на передовій. Перша ворожа ціль для котиків була у морі. Ви бачите білу цятку, воно, куди я показую. Біла цятка – це ціль, а от правіше і ближче є такий зелений щит. І оце була наша друга ціль. Відпрацювали більш-менш нормально. Олена, колишня журналістка, зброю на сході тримає вже шостий рік. Раніше була снайпером, служила у Добробаті. Тепер вивчилася на артилериста. І добре засвоїла девіз свого батальйону. Бачиш, стріляй. Я думаю, ви знаєте історію цього девізу. Наш комбат – це була людина, яка першою, по суті, в історії цієї війни відкрила вогонь по озброєним колаборантам, по бойовикам. Позивний комбата «Борсук» тепер красується на шевронах батальйону. Поруч ще одне гасло підрозділу. І його підтверджують і на навчаннях. Після артилерії піхотні підрозділи скидають умовного ворога з берега. Димова завіса – це наш військовий корабель, добиває противника з моря. Такі вправи морпіхи повторюють знову і знову, адже досвідчені бійці знають, вправи на полігоні бережуть життя на передовій. Данило Солодов, Ілля Муравський, Донеччина, Спецкор, 2+2.